Мрія, що стала реальністю, таку назву має короткометражний фільм хмельничанки Каміли Лаврентьєвої, який потрапив у фінал кінофестивалю для дітей і підлітків «Children Кінофест». Її робота з-поміж сотні учасників увійшла у двадцятку фіналістів. Семихвилинна дитяча стрічка підняла теми гендерної рівності та патріотизму, каже режисерка. Наразі тема гендерна рівність та патріотизм є дуже актуальною в цей час. Під час воєнного конфлікту потрібно підтримувати один одного і вірити в нашу перемогу. В нашому сюжеті є четверо героїв. Ми з дівчатами троє добровольці, які хочемо вступити в армію, і ми хочемо показати, на що ми здатні. Заходьте. Ви хотіли узнати військовий, чи я вас звільнився? Ха-ха, ви, напевно, переплутали кабінет. Кабінет медсестер праворуч. У фільмі знялися однокласники. Солдаток-добровольців зіграли Стефанія Сумнєвіч, Регіна Сірока та сама Каміла. У ролі військового командира-підполковника – Тимур Янович. До речі, саме хлопець запропонував тему гендерної рівності, говорить режисерка. Ми знімали на мій телефон. Якщо ми з дівчатами говоримо до командира, то командир знімає нас. Якщо командир говорить, то ми з дівчатами, хтось з нас знімає його. Тобто операторами були всі. Монтував Янович Тимур. За сценарієм, аби довести полковнику свою боєздатність, розповідає Стефанія, дівчата виконували різні завдання. Дівчата можуть бути сильними, на рівні з хлопцями можуть бути, змагатися. Ми спочатку пішли бігати на площі, потім ми в парку зустрілися, пішли на Альпінпарк, щоб теж пройти. Регіна пішла на випробувач вестибулярного апарату, а ми з Камілою пішли стріляти з лука спочатку, а потім в лазертазі. Ми показували підполковнику свою боєздатність, і в кінці кінців він нас прийняв до армії. Відзняти власний фільм та взяти участь у фестивалі запропонувала мама Каміли. Дочка загорілася цією ідеєю, говорить мама. Цей фестиваль – це знайомство з новим колективом, з новим взагалі світом і з можливостями. Да, я теж Камілі казала, хто знає, можливо, це твоє майбутнє. Спробувати себе в цих зйомках – це одне, а коли ти побачила результат і побачиш цю всю атмосферу, подивишся, що це таке взагалі зйомка кіно. Юні кінематографісти навчаються у Хмельницькому ліцеї номер 17, відвідують секцію стрільби з лука при Палаці творчості дітей та юнацтва. Каміла каже, переможців дитячого конкурсу «Children Кінофест» буде оголошено 9 липня. Я ще їду в Київ 8-го, я дивлюся всі фільми фіналістів в Києві разом зі всіма фіналістами. І будуть 9-го казати переможця. Я вірю в нашу перемогу. Взагалі, я за всіх боліваю, щоб всі перемогли. Солдати, у мене для вас є хороші новини. Які? Російсько-українська війна закінчилась. Наталія Поляниця, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.